Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Бачите, кажемо про те, що українці люблять демократію. Якщо я не кажу, що у мене в ефірі жодної демократії, а лише диктатура, ставте свої вподобайки. А ви до цього прислухаєтесь, за що я вам дуже вдячна. Не зупиняйтеся, продовжуйте ставити свої вподобайки. Зробіть так, щоб розумної аудиторії стало більше. Від вас це залежить. Тому дуже чекаю від вас ще більше вподобайок. Так само закликаю вас, не припиню повторювати, донатити на Збройні Сили України, тому що маленьких донатів не буває. І маємо вірити і допомагати в першу чергу самим собі, а не розраховувати на те, що колись нам хтось щось нарешті поставить велике. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21» разом з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас і слава Україні! Героям слава! Доброго ранку вам і слухачам Радіо НВ. Доброго ранку. Пане Михайле, дуже багато було закликів посилити підтримку України. Дуже багато ми чекаємо допомоги, розраховуємо на допомогу. І дуже якось вона так повільно йде. І коли відбуваються якісь масові обстріли, ми бачимо глибоке занепокоєння. Аж тут, не знаю, чи це крига з кресла, чи що, у НАТО назвали дату надзвичайного засідання щодо масових ударів Російської Федерації по терористичної федерації по Україні. 10 січня за ініціативою генсека НАТО Єнса Столтенберга відбудеться засідання Ради Україна-НАТО на рівні послів після ось цих російських масованих повітряних атак, які відбулися минулого тижня, ось цього тижня так само відбулися. Це засідання пройде, правда, на прохання України, але тим не менше воно відбудеться. Як ви вважаєте, чи це засідання щось змінить? Чи на ньому можуть підняти якісь питання, які допоможуть нам суттєво якось давати відпір Російській Федерації? Чи буде поставлено більше зброї? Чи нарешті ми зможемо на цьому засіданні переконати, щоб нам дали ті ракети, яких нам не дають? Ну, я думаю, що сам по собі факт реакції з боку Альянсу і згода на проведення засідання Ради Україна-НАТО, говорить про те, що якісь зміни, переосмислення реалій відбуваються в форматі натівському. Але, звісно, не варто якісь там закладати надочікування, тому що цей процес переосмислення реалій, передусім той реалії, що війна в Україні – це війна в Європі, він розпочався. Проте він йде дуже неквапно. Дуже неквапно. Ну і в силу там багатьох причин, як внутрішньополітичних цілій низці країн і провідних країн Альянсу, починаючи з Сполучених Штатів, і закінчуючи, так би мовити, загально прийнятою поки що в рамках Альянсу під впливом Сполучених Штатів антиескалаційної моделі поведінки НАТО. Себто, мовляв, НАТО з Росією не воює. От Росія з НАТО воює, і вона про це говорить. Вона вже практично перемогла, це НАТО, судячи. Так, перемогла, так. А НАТО все ще з Росією не воює. Хоча агресія Росії проти України, це вона в цілому, якби, і проти НАТО, і проти Європейського Союзу, представлені діють гібридними методами, діючи середини Європи, середини Сполучених Штатів, застосовуючи там, скажімо, прямо військову силу, як це має місце в випадку з Україною. Тому ось переосмислення реалій, воно відбувається. І в середні грудня я був якраз у Варшаві, ми проводили спільно з нашим польським партнером закриту дискусію під егідою Альянсу. Якраз і виступи низки польських генералів, як відставних, так і чинних, засвідчили одну річ, що ті, хто знаходиться на східному фланзі НАТО, вони розуміють неминучість реалій воєнного зіткнення НАТО і Росії. Ті, хто знаходиться далі на захід, вони все ще перебувають у такому, ну, у вчорашньому дні, скажімо так, навіть позавчорашньому, я би сказав. І от ці масовані ракетні удари, які завдала Росія 29 грудня минулого року і 2 січня цього року, ну, вони стали таким, якби, показовим
аргументом для тих, хто перебуває там ще в летаргійному сні на заході Європи, що потрібно все ж таки не просто вербально реагувати, тому що всі реакції, які до сьогодні, вони носять в основному вербальний характер. І от навіть ситуація, пов'язана з зальотом російської крилатої ракети на територію НАТО, 40 кілометрів в території Польщі, і це не вперше, до речі, вона якраз показова в тому сенсі, що реагувати далі просто заявами на рівні МЗС, там, скажімо, МЗС Польщі, там, чи Генсека НАТО, який заявив Столтенберг про те, що НАТО буде там дуже пильно стежити. Ну, дуже пильне стеження, воно продовжується тривалий час, практично десь 10 років. Але потрібні зараз конкретні кроки, і я думаю, що там можуть бути в Брюсселі напрацьовані варіанти. МЗС України в особі міністра Кулеби окреслив 5 кроків, які мають бути зроблені. Ну, власне кажучи, вони всі правильні, але потрібно завжди вимагати більшого, щоб отримати те, що ти хочеш. От мені здається, що, можливо, це більше прозвучить там, в кулуарах чи на засіданні. Можливо, воно не буде відразу публічним, але нам потрібні, і НАТО, до речі, це теж потрібно, потрібні кроки, які будуть йти далі ось цих вербальних правильних заяв і будуть підкріплені не тільки додатковими постачаннями озброєння і військової техніки. Тому що так чи інакше ці постачання, ну, вони носять, вони важливий характер, безперечно, носять. Але ця от стратегія підтримки України стільки, скільки необхідно, вона є правильною, але не є достатньою. Тому що ми бачимо зараз активізацію, я думаю, що це теж чинник, який стимулює НАТО до більш активних дій, активізацію з цієї коаліції зла. Тобто іранські шахеди давно б'ють по Україні, вже практично ще з кінця 22-го року. Тепер північно-корейські ракети з'явилися. З'являться і іранські ракети, тим більше, що Росія і Іран, там хоч це і довготривалий процес переговорів іде, але тим не менше, як вони заявили перед Новим роком, що добігає там кінця щодо укладення угоди про стратегічне партнерство, якоїсь такої широкоштабної. І це означає, що потім піде ще більша лінійка озброєнь з боку Ірану, те, чого Росія просила ще з 22-го року, балістичні ракети. І таким чином, якби на цьому тлі те, що постачається для Збройних сил України з Заходу, воно апріорі буде недостатнім. І тому потрібно зламати, ось я думаю, що на цьому засіданні якраз українська сторона і намагатиметься переформатувати і стимулювати альянс до переходу до все ж таки від суто такої політико-дипломатичної підтримки, я маю на увазі, на рівні альянсу. На рівні окремих країн-членів це окрема історія. І пане там Михайло, поясніть, що буде означати ця підтримка і як вона нам допоможе? Тому що якщо ви говорите про східний фланг НАТО та західний фланг НАТО, ну ми бачимо, що західний фланг ніяк не хоче прокидатися і його не переконують ані безпілотники в Румунії, ну російсько-іранські, та ані ракети в Польщі. Ну от, ну не переконують їх. Ну, це так. Тому, ну, очевидно, що їх переконає тільки те, коли щось там повториться у вигляді подій 11 вересня 2001 року, чи скажімо, там Шарлі Ебдо, от, те, по суті, там, чи якісь проксі, чи російські, чи іранські скоять черговий масштабний теракт. То тоді, напевне, от іноді складається враження, що окрім Перл-Харбора 2 нічого не розбудить Захід, Сполучені Штати передусім. Зараз, коли ми говоримо про наші реалії, то, в принципі, я думаю, що якісний перелом був у підходах Альянсу і передусім Сполучених Штатів та і країн східного флангу, яких не треба особливо переконувати, бо вони розуміють, хто буде наступний.
полягав би цей, ця трансформація полягала би в тому, щоб зрештою, з урахуванням ось цих уже численних інцидентів порушення повітряного простору російськими ракетами і безпілотниками, ось тих дюймів країн НАТО, про які так періодично люблять говорити і в Білому домі, і в Брюсселі, що кожен дюйм НАТО зачинений, то якраз є слушна нагода розмістити вздовж східного флангу НАТО, передусім вздовж польсько-українського кордону, комплекси протиповітряної оборони, ну, хоча б той же Петріот, хоча є і більш далекобійні системи, з тим, щоб створити якраз ось таку захисну протиповітряну смугу. Ну, якщо у випадку Петріотів, то це десь так кілометрів на 70-80 по території України. Не для захисту України. Угу. Нехай вони цього не говорять. Для захисту от кожного дюйма НАТО. Якщо в цю зону щось влітає, воно там знищується. І те ж саме в районі Чорного моря, те, що стосується іншого, іншої країни-члена НАТО, Румунії. Тому в цьому контексті це би означало, що Альянс переходить уже не просто до якоїсь там вербальної оборони, до більш активної оборони, тому що вже неодноразово фіксувались ось ці випадки порушення повітряного простору і неодноразово звучала різна дипломатична риторика, яка не справляє жодного ефекту на російську сторону. Вона продовжує тестувати. От вона зараз протестувала, реакція НАТО та ж сама, значить, можна продовжувати діяти далі. І пане... проти України, і проти НАТО. Власне, пане Михайле, але от навіть якщо от поставлять ось ці Петріоти по кордону, по кордонах НАТО, ну це ж все рівно виглядає, ну не знаю, вибачте, на мою думку суб'єктивно, це все рівно виглядає більше як слабкість, це виглядає як оборона, а не відпір агресору. Ну тобто вони збираються на засідання. Зараз і Сікорський, і Борель кажуть про те, що необхідно посилювати військову підтримку України, в тому числі далекобійними ракетами. Розуміють, що Росія агресор, розуміють, що формувалася ось ця вість зла, і вона може бути розкидана по всьому світу, і небезпека іде по всьому світу. Розуміють, що таке Росія, але все рівно бояться ось допустити цього зіткнення і стають в оборону, а не у відпір агресору. Невже, ну, не знаю, може бути таке, що, окей, якщо вони бояться зіткнення, вони будуть працювати, не знаю, десь більше на розвал Росії, десь будуть ще більше допомагати Україні, щоб принаймні це от так от не виглядало, як просто НАТО все ж таки стоїть в обороні, а не дає відпір? Ну, так, ви маєте рацію. Ну, дивіться, я говорю, що переосмислення реалій у них відбувається дуже повільно. Угу. Але це було б уже навіть, це був такий крок, убезпечення там протиповітною парасолькою своїх східних рубежів, а от з попередженням Росії, що все, що буде залітати, буде знищуватись, це вже був би, ну я не скажу революційний, але трансформаційний крок точно. Наступний він полягав би в тому, і я думаю, що це теж буде предметом розмов на Раді Україна-НАТО, і, в принципі, Дмитро Кулеба окреслив це надання Україні далекобійної ракетної зброї, про яку мова йде вже давно. Ну, я вже там приведу як приклад ті ж самі німецькі Тауруси. Але не тільки. Зараз значна частина тих же атакамс американських йде на утилізацію. Таку ж саму утилізацію роблять канадійці своїми там некерованими авіаційними ракетами, які дуже добре ходять до поєднувані з нашими системами для штурмової авіації. Теж вони утилізують все це, у них програма утилізації там десь 25-го чи 26-го року, той час, коли все це можна було б використати тут. Ну і багато інших видів техніки озброєння, які можуть бути передані Україні. І тому якби якраз мова йде про те, і про те, щоб була знята ця абсолютно неадекватна заборона на використання цієї зброї по території агресора. Оскільки якби сам Альянс і країни-члени встановили абсолютно аномальну заборону
коли Росія має можливість уражати нашу територію на всю глибину, а ми, бачите, не можемо нічого зробити для власної оборони. І тому ці речі, якщо вони відбудуться з часом, тут не тримати ілюзій, що це відбудеться там 10 січня у Брюсселі, а вже 11 січня нам тут прийшлють Таурси. Але позначити цей процес, і щоб зрештою були зняті неадекватні заборони і для посилення, знову ж таки, наших спроможностей надані і ударні види зброї, це буде означати те, що трансформація пішла, і вона пішла в бік усвідомлення того, що війна в Європі вже йде. Що вона не десь там на сході, біля Європи. Це уявлення ще 14-го року, коли, власне кажучи, російська пропаганда дуже так, як ми тепер бачимо, ефективно і активно запустила цей наратив про кризу в Україні, громадянську війну в Україні, там просто війну в Україні. І до цих пір ми ж бачимо, що і західні видання до цих пір повторюють весь цей наратив «Війна в Україні». Тобто там не позначається джерело, звідки ця війна прийшла. Mm-hmm. І тому ось переосмислення цих реалій, воно, звичайно, якщо ми беремо формат от Альянсу, от, і Альянс як такий, а не окремі країни-члени, які чудово розуміють, що відбувається, там країни Балтії, Чехія, наприклад, Фінляндія, скандинавські країни, Британія. А на рівні Альянсу, де постійно шукають консенсус, то зрозуміло, що знайти консенсус між там генералом Петром Павелом, президентом Чеської Республіки, і троянським конем Росії в Європі, в НАТО і в ЄС Орбаном, ну, знайти консенсус правильний неможливо. І тому тут питання теж лідерства в Альянсі. Ну, традиційно вважалося, що це Сполучені Штати. Зараз вони демонструють зовсім інше лідерство. Mm-hmm. Зараз більш активну роль відіграє Британія, ну, безперечно, країни Балтії, але якби на них дивляться дещо зверхньо, оскільки вважають, що вони все перебільшують, що вони і так є реципієнтами допомоги НАТО, і в випадку чого тільки, мовляв, НАТО може прийняти допомогу, але якраз бездіяльність чи недостатня діяльність Альянсу у випадку війни в Україні, тобто війни в Європі, вона все більше підточує довіру до Альянсу, передусім в країнах східного флангу НАТО. А що, мовляв, буде з ними в тому випадку, коли відбудеться російська агресія? Як швидко їм прийдуть на допомогу? І чи прийдуть, чи будуть шукати консенсус? Генерал Річард Ширев, британський генерал, який був свого часу заступником командувача Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі до середини минулого десятиліття, він написав книгу «Війна з Росією», де якраз описав сценарій, як Альянс не спрацює у випадку російської агресії проти Балтії, там Латвія в центрі уваги, і як потім спрацює тільки малоформатний, неформальний Альянс, по суті, на допомогу Балтії, Сполучених Штатів, Британії там і Польщі. І, ну, на жаль, ми бачимо, що те, що генерал Ширев описав у книзі, яку він видав, здається, в 16-му році, ну, от цей сценарій якось так і вимальовується, що якраз країни Балтії найбільше намагаються достукатись в особі і президентів цих країн, і міністра закордонних справ, достукатись і до Вашингтону, і Брюсселю, що прокиньтесь, що потрібно більше допомагати Україні. І в цьому контексті, звичайно, висловлювання Сікорського, воно відповідно цілком узгоджується з тим, що говорять наші балтійські друзі. І так само і висловився і Борель. Але знову ж таки, вони констатують просто необхідність допомоги Україні. Так. Ну, ця констатація, вона час від часу лунає. Ну, ми дякуємо, звичайно, їм, що вони розуміють потреби України. Але якби далі потрібні вже конкретні практичні дії. І я думаю, що хоча рівень там, який рівень послів, такий базовий рівень для консультацій, але тим не менше він може послужити якраз тим поштовхом для не для того, щоб переконати всіх членів Альянсу. Ми розуміємо, що переконати там Орбана чи Фіцо – це безперспективно і марна трата часу. Але
як писав Широв в своїй книзі, ну, в принципі, потрібна політична воля і дія кількох гравців, провідних гравців, які проявлять лідерство, і тоді, так би мовити, вдасться переломити ситуацію. Ну, власне, про те, та, про те, що нам важко, ми і знаємо самі, без слів наших різних міжнародних партнерів, і тут нам потрібні не співчуття, а справді допомога. Просто, ну, чесно, мені виглядає дивно. Я розумію, чому Польща готується, так? Ну, тому що вона нас найближчі сусіди, вона найбільше прийняла біженців із початком повномасштабної війни, і там, до речі, з початком, навіть до початку повномасштабної війни почали бригаду формувати ось ці бригади тероборони, і не кожен туди потрапить, і це вважається за честь туди потрапити, і вони займаються, і вони готуються, так само, як і країни Балтії. Просто у мене виникає все рівно питання, дивлячись на те, як біженці України тікають від того, що їх вбивають росіяни, дивлячись на те, як росіяни, не соромлячись, вже почали контактувати з найбільш відомими диктаторами цього світу, дивлячись на те, як ракети пролітають вже країнами Європи, все рівно намагаються не допустити ось цього зіткнення, бояться його, хоча так чи інакше, ну, мені здається, воно вимальовується, що воно вже неминуче. Хіба що треба докласти надзусиль якихось якраз і згуртованості зі сторони Європи і Сполучених Штатів для того, щоб щось відбулося в Росії. Наразі не виглядає, що у них є такі плани, і все рівно виглядає на те, що вони хочуть, знаєте, закрити очі і робити вигляд, що ми вам співчуваємо, ми розуміємо, що вам важко, але давайте от ви вирішите це от ваші проблеми. Чого вони бояться? Мені наразі не зрозуміло, якщо НАТО все рівно так чи інакше сильніше за Росію. Чого вони бояться, пане Михайле? Ну, власне, страх, почуття ж не, яке виникає не в розумі, а десь в ірраціональному підсвідомості. Тобто воно тому і виникає, що неможливо пояснити причини, чому так трапилось. І з цієї точки зору і НАТО, і Європейський Союз, і провідні країни, я маю на увазі істеблішмент політичний, вони просто все ще перебувають у полоні старих уявлень про світ. Уявлень після Холодної війни, коли зник екзистенційний ворог Радянський Союз, Організація Варшавського договору. Там. І вони інерційно от дивляться, що ну як так? Ну, а ситуація змінилася. Більше того, Китай кинув виклик. Китай якби неочікувано став загрозою для тих же Сполучених Штатів, хоча перші прогнози ще 94-го року, я пам'ятаю, з'явилися в американських дослідницьких центрів, що, мовляв, зростання Китаю в 20-ті роки обернеться серйозною проблемою для Сполучених Штатів. Тим не менше, якби ось вся ця, весь цей страх продиктований тим, що зберігаються старі уявлення в політичному істеблішменті про світ. А що стосується американського істеблішменту, то вони ще теж інерційно вважають, що можна, так би мовити, перевербувати Росію, яка перебуває під загрозою поглинання Китаєм, і тому, мовляв, повинна відчути свою екзистенційну загрозу і вступити в альянс з Сполученими Штатами для протидії Китаю. І ось ця ілюзія того, що можна, так би мовити, перевербувати Росію, головне не дати їй зазнати поразки у війні з Україною, ослабити її, а вона ослаблена. Так. Коли вона буде ослаблена, тоді, мовляв, ми продиктуємо їй свої умови, вона погодиться і, так би мовити, знову буде російсько-американська дружба проти Китаю. Пане Михайле, це надзвичайно хибне уявлення, воно от і дає ті гальма, а не дає можливості переосмислити реалії. І зрозуміти, що коаліція зла сформована, і Китай стоїть за нею. Так, і починає насправді та активно діяти, в тому числі руками Росії. Якась дитяча, я б сказала, позиція. І тут, якщо ми говоримо про те, хто дорослий, то ми тут дорослими виглядаємо. Пане Михайле, дякую вам. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21», був разом із нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.